Благословенне царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. Мирі, Господеві, помолімся. За мир, з висоти спасіння душ наших, Господеві, помолімся. За мир усього світу, за добрий стан святих Божих церков, за з'єднання всіх, Господеві, помолімся. За святий храм, сайте, якщо з вірою і побожністю, і страхом Божим входять до нього, Господеві, помолімся. За святішого Вселенського архієрея Франциска, папу Римського, блаженнішого патріарха, нашу Святослава, преосвященнішого митрополита Нашкір Бориса, боголюбивого єпископа Нашкір Павла, чесне пресвітерство, Христі діяконство за весь причетий людей, Господеві, помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління, за все військо, Господеві, помолімся. За місто це, за кожне місто, країну, за тих, що вірою живуть в них, Господеві, помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві, помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених, за спасіння їх, Господеві, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві, помолімся. Заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвіту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю, присну Діву Марію, з усіма святими пом'янувши самі себе, один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. І ще в мирі, Господеві, помолімся.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодатію. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю, Преснодіву Марію, з усіма святими, помянувши самі себе один одного і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо ти благий, чоловіколюбець Бог єси, тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Премудрість прості, бо Ти, святий єси Боже наш, ми Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Святий, безсмертний, помилуй
уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні. Премудрість прості, вислухаймо Святого Євангелія, мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні.
поважні, сказав Господь притчу цю. Був один багатий чоловік, що одягався у кармазин та весон і бенкетував щодня розкішно. Убогий же якийсь на ім'я Лазар лежав у нього при воротах, увесь у струпах, і він бажав насититися тим, що падало багатого зі столу, і пси приходили і лизали його рани. І сталося, що помер убогий, і ангели понесли його на лоно Авраама. Помер також і багатий, і його також поховали. В аді, терплячи тяжкі муки, він підвів очі і побачив здалека Авраама та Лазаря на його лоні, і закричав вголос: «Отче Аврааме, змилуйся надо мною! Пошли Лазаря, нехай умочить у воду кінець пальця і прохолодить язик мій, бо я мучуся у цьому полум'ї». Авраам же промовив: «Згадай, мій сину, що ти отримав твої блага за життя свого, так само, як і Лазар свої лиха. Отже, тепер він тішиться тут, а ти мучишся. Крім того всього, між нами і вами вирита велика пропасть, і ті, що хотіли б перейти звідти до вас, не можуть, ані звідти до нас не переходять». Сказав багатий: «Отче, благаю тебе, пошли його в дім батька мого. Я маю 5 братів, нехай він їм скаже, щоб і вони не прийшли на це місце муки». Авраам мовив: «Мають Мойсея і пророків, нехай їх слухають». Той відповів: «Ні, отче Аврааме, але коли до них прийде хтось з мертвих, то вони покаються». Авраам відізвався до нього: «Якщо вони не слухають Мойсея і пророків, то хоча б хто з мертвих воскрес? Не повірять». Слава Ісусу Христу! В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В нашому символі віри, або в молитві віри, яку ми з вами, надіюся, кожен день промовляємо і молимось, в кінці самому є такі слова, що вірою у воскресіння з мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Ми ці слова, можливо, говоримо, але не знаю, як часто ми маємо можливість подумати, власне, що ми цими словами кажемо, що вірю у воскресіння із мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Сьогоднішня притча для багатьох є різну історію розказує. Дехто каже, що ця притча є про справедливість. Є один, що багатий, і все добре було, здоровий, їв, пив, веселився, все було добре йому. Лазар був дуже бідний, хворий, не мав нічого, і каже, що все про справедливість. Але, напевне, що тут є інше, про що нам хоче Ісус Христос розказати. А це про ті речі, про які ми говоримо у вірою. 3 такі важливі речі, які нам треба завжди пам'ятати. Перш за все, що душа наша є безсмертна. Що все це душевне, що ми назбируємо, так Ісус Христос говорить, душевне, що ми назбируємо, залишиться з нами. Наш досвід, наше пережиття, наші переживання – все, що є духовного такого типу, все з нами залишається. Друге, що життя дочасне, або теперішнє життя, воно якось перейде в ту вічність, і з нами залишиться все, що ми назбирали. Потім у вічності є місце радості,
І у вічності є місце страждань. Так, як і тепер є місце радості і страждань, так і воно буде. Тільки сьогоднішній Євангелій нам розказує, що воно може не завжди іти однаково. Що той, кому було добре, завжди буде мати добре, а той, що не мав добре, завжди буде мати недобре. Це нам Євангелія не говорить. Є інші критерії, інші речі, про які нам Ісус хоче сказати. Не що багатство чи не багатство мають дуже важливу роль, але як ми відносимося до інших людей. Бо все, що ми маємо, це є Божий дар. І наше здоров'я, і наші інтелектуальні здібності, наші таланти, які ми маємо там, чи до машини, чи до чого там до машини, чи бути доктором, чи знати, вчити науки, все це нам дано для Бога. Ми з тим родимося. Ми не собі не браємо, нам Бог дає. Звичайно, нам треба працювати, безперечно, але задатки вже там є. Якщо я не маю задатків малювати, то як би старався, я буду краще малювати, але я не буду дуже добре малювати. Але є певні люди, які народжуються з талантами, які малюють, і тоді, коли вони ще працюють, то вони ще більше розвивають ці таланти. Ось, все, що ми маємо, не від наше багатство, спосіб, який ми заробляємо, це є також дар до великої міри. Ісус нам вчить, що цей дар треба мудро з ним користуватися. В сьогоднішній Євангелії ця притча розказує, що було двох людей, які були близько один коло одного. Один був, все було добре, а другий біля його двора був страшно бідував. Для багача він від багача нічого не хотів, лише те, що він викидав. Розказують науковці, що вони не мали так там митої руки і так далі. Вони дуже часто їли пальцями, без вилок, без так далі. Тоді хлібом витирали руки і потім викидали. Багачі. Було так, я так прочитав. І часами оце, що викидали, оцей бідний захотів того, що вже не потріб був. Але, каже Євангелія, не від того йому не давали. Друге, багач не бачив його. Коли тобі все добре, коли все добре йде, здається, що ти нікого не потребуєш. Що ти вже самозабезпечений. І це дуже велика небезпека багатства. Що людина, яка має досить багато різних речей, їй здається, що вона нікого не потребує. Вже нікого їй вже не потрібно. І тому так багато є різних сварок і різних непорозумінь. Людина трошки підвищиться, вже є дуже важко з такою людиною говорити. Але насправді людина потребує одна одного. І ось для того багача цей Лазар був якби такою простягнутою Божою рукою. Каже, що Бог завжди хоче нам дати когось в житті, щоб нам допомогти досягнути такої вічності. Кожна людина, яка нам дається в житті, наші сусіди, наші друзі, наші співпрацівники на роботі, наша родина, всі є для Бога нам послані, щоб ми могли ставати кращими, щоб ми могли назбирувати собі скарби для вічного щастя. І ось цей бідак, він був для нього, для багача, можливістю осягнути небо. Бог йому давав не тільки здалека, прямо під його сходи дав йому там того бідного чоловіка. І він не скористався. Тому, каже, є така прірва. Хай кожен з нас, ми живемо в досить заможній країні. Багато з нас є порівнює, каже, я не є багатий чоловік. Але для нас дуже часто люди звертаються. Бо вони бачать в нас заможних. Бачать, що ми можемо. Напевне, як що можемо чи тому, чи в іншому випадку допомогти. Може, не завжди,
Але дуже часто ці руки простягнуті є подібні до того, до тої притчі у сьогоднішньому Євангелії. Якщо ми маємо можливість помогти, ми повинні це зробити. Щоб ми не були також подібними до того багача, який вже в кінці вже казав, я вже все зрозумів, я вже все розумію, давай тільки тепер поможи мені направитися, але вже, як кажуть, не можна. Вже є велика прірва вирита. Хай кожен з нас просить Господа Бога, щоб ми не стали такими, як той багатий чоловік, щоб ми бачили потреби інших людей, щоб ми могли на них відгукнутися, щоб ми могли допомогти тим, хто є у потребі. Бо каже, в кінці-кінці як ми з ним зустрінемося, не буде питати, на якій машині ми їздили, а він запитає, скільки людей ми підвезли. Він запитає про скільки ми платили за наш будинок, але запитає, скільки людей ми прийняли в наш дім. Він не запитає про одіж, яку ми вдягали, але скільки людей ми могли одягнути. Не запитає, скільки наша була зарплата, а запитає, яким чином ми цю зарплату отримали. Не запитає про роботу, яку ми мали, а запитали, як ми цю роботу виконували. Не запитає, скільки друзів ти мали, але для скількох людей ми були друзями. Не запитає, чи в якому районі ми жили, а запитає, як ми жили з нашими сусідами і людьми навколо нас. Каже, що Бог не буде питати нас, скільки часу ми до нього йшли, скільки ми разів падали і вставали, тільки візьме нас за руку і заведе у свої небесні оселі. Амінь. Слава Ісусу Христу! Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Молимо за Святішу Вселенську Архиерея Франциска, Папу Римського, Блаженнішу Патріарха, нашого Святослава, Преуспєщеннішого Митрополита, наш Кир Бориса, Боголюбивого Єпископа, наш Кир Павла, за тих, що служить, послужило у Святому Храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших. За Святішу Вселенську Архиерея Франциска ще молимось, за Богом бережені народ, на за правління, за все військо. Молимося, Христе Боже, ми молимося за важко страждаючих дітей українського краю. Споглянь милостивим оком на їх лихоліття та ласкаво поспіши на допомогу. Звільни свій беззахисний народ від несправедливих загарбників, нашестя агресорів та терору війни. Зміцни силою Твоєю усіх добродоблесних, відважних захисників для доброчесної боротьби, щоб вони радше керувалися любов'ю до беззахисних, аніж ненавистю до ворогів. Опри милосердний, Господи, захорони переселенців, зціли поранених, борони сиріт, підтримай вдів, потій скорботних та ласкаво прийми до Твого царства всіх, хто благородно віддав своє життя в обороні батьківщини від нападу ворогів. Просимо Тебе про мир. Господи, вислухай наші молитви і помилуй.
Ще молимося тут присутніх людей, що очікують від тебе великої і багатої милості за тих, що творять нам милостиню за всіх православних християн. Милостивий чоловіку, любець Бог, єси, тобі славу посилаємо Отцю і Сину Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Тільки вірні ще і ще в мирі Господеві помолімся. Дорогі, молися нам у своїй всій вірі, духовно розумі за ним, що зажив страхом і любові, і служив на кожній сторону, що час, Премудріше під владою Твоєю завжди бережені, ми Тобі славу посилали Отцю і Сину Святому Духові, і нині повсякчас і навіки вічні. Франциска, Папа Римського, Блаженнішого Патріарха, нашу Святослава, Преосвященнішого Митрополита, нашу Кир Бориса, Боголюбивого Єпископа, нашу Кир Павла, Боголюбивого Єпископа, Емерита Василя, весь священичий, діяконський, монаший чин, Богом бережений народ, наш правління, все військо, благородних і повсякчас згадуваних фундаторів і доброчинців святого храму цього, всіх вас, православних християн, нехай пом'яне Господь Бог у царстві своїм, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Аллилуйя.
Сповній молитву нашу Господеві. Господи, помилуй. За принесені чесні дари Господеві помолімся. Господи, помилуй. Святий храм це і тих, що з вірою і побожністю і страхом Божим входять до нього, Господеві помолімся. Господи, помилуй. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві помолімся. Щедротами єдинородного Сина Твого, що з ним благословеність, з Пресвятим, добрим, животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Мир усім. Возлюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Великий посім Господи, захист мій, великий посім Господи, задині моє, захист мій, великий посім Господи, задині моє, і захист мій. Двері, двері премудрості, будьмо уважні. Вірю в єдиного Бога, Отця, Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця народженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного, від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдинослушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого від Марії, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пілата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця, і Духа Святого Господа Животворного, що від Отця ісходить, що за Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славами, що говорив через пророків, в єдину святу соборну і апостольську церкву, я ісповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння з мертвих, життя майбутнього віку. Станьмо гідно, станьмо зі страхом, будьмо уважні, щоб святе приношення в мирі приносити. Благодать Господа нашого, Ісуса Христа, любов Бога і Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіма вами. Вгору піднесімо серця. Благодарімо Господа. Славне храм тебе у світі, благослови тебе, дуже дякувати. Тільки на сенсі тобі слави, Господи, все Боже, що не збагне, не види мене, все одно Господи. Ти саме слухай тим, бо не прийшли бути сюди, ти від неї потяг до тебе привів, і коли ми відпали, ти до нас підняв. І не працювати, ти все, поки не на небо не привів. Переможну пісню співаючи, викликаючи, взиваючи і промовляючи. Сима, Боже, не темно, не ключі, не ключі мої мови. Що ти їм записати? Ти є дрон твій син, ти є ти. Що ти їм записати? Ти є слава твоя. Господи, так ось добою, що й син своїм єдинородного дав. Тебе все це ще діє, в нього не загинув. Але мав би ти жити. Він прийшов все сповнює собі, задумся до нас, і всі, і коли говорить нам. А речі він сам себе. Переломив,
прийміть, їжте, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів. І всі, це є кров моя, нового завіту, що за вас і за багатьох проливається на відпущення гріхів. Ми спогнайте спеціальний запис, за що раз нас стало це грех, гріх, на воскресіння, на небеса, бо всім правом Бога часи, і прийти. Моє від твоїх тобі приносимо за всіх і за все. І молимо, і благаємо. Зійшли Духа Твого Святого на нас, і на ці дарища перед нами. І що прийшлися, і частин тілом Христа Твого, а що чаша, і знову кров'ю Христа Твого, перетворивши Духом Твоїм Святим. Амінь, амінь, амінь. Щоб були причасники на третій душі, на відпущення гріхів, на прощення прогнів, частину зі Святим Духом, остатким Свого Царства Небесного, смирені Свою Тобою, особливо за Пресвяту, Пречисту, Преблагословенну, славну владичицю нашу, Богородицю і Преснодіву Марію. Перше по мене Господи, Святіша Вселенського Архиерея, Франциска Папа Римського, Блаженнішого Патріарха нашого, Святослава, Правосвященнішого Митрополита нашого Кирбориса, Боголюбивого Єпископа нашого Кирпавла, і даруй їх святим Твоїм церквам, що в мирі, сілі, чесні, здорові, довголітньо і правильно навчали Слово Твоє істини. Спасіння їх, поміняй, Господи, що дари приносять добро творять у Твоїх церквах. Ти ж пам'ятають про убогих, і на всіх нас милості Твої зайшли. І дай нам єдиними устами, єдиним серцем славити і оспівати причесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки вічні. І нехай будуть милості великого Бога, Спаса нашого, Ісуса Христа, з усіма вами. Всіх святих помінувши, ще і ще в мирі Господеві помолімся. За принесені і освячені чесні дари Господеві помолімся. Чоловіку любить Бог наш, прийнявши у святий наднебесний духовний свій жертовник, як приємний запах духовний, щоб зіслав нам божественну благодать і дар Святого Духа, помолімся. Щоб визволитися нам від усякої скорби, гніву, біди і нужди, Господеві, помолімся. І про всім учимося наші дітя і надії, великі, великі, любчі, просто молимо, благаємо, сподобно спочатися небесних підпочинцям. Той духовний терапевт, з чистим сумлінням, на відпущення гріхів, на прощення прогрішення, спільно зі Святим Духом, на спадкімство Царства Небесного, сміливість перед тобою, не на суд і не в осудження. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Дня всеодосконалого, святого, мирного, безгрішного, Господа просім. Ангела миру, вірного наставника, охоронця, душ і тіл наших у Господа просім.
прощення, відпущення гріхів, про грішень наших у Господа просім. Добре і почуточно для душ наших, миру для світу у Господа просім. Постали час життя нашого в мирі і покаянні скінчити у Господа просім. Християнської кончини життя нашу безболізної, бездоганної, мирної і доброго отвіту на страшному суді Христовому просім. Єдність віри і причастність Святого Духа, випросивши самі себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. І сподоби нас, Владико, зі сміливістю неосудно сміти призивати Тебе, Небесного Бога Отця, та мовити. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде. І сила, і слава Отця, і Сина Святого Духа нині і повсякчас, і на віки вічні. Мир усім. Голови ваші перед Господом схиліть. Я помічаю, не вірю, що він зустрів усе у своєму, у вас не місце, він життя до п'ятця привів, все ми Господь знаємо. На те, що схилили свої голови, перебували, ви не схилили, то тілом крові при тобою страшним Богом. Ти, отже, Владико, ці дари всім нам на добро подай, відповідно до потреб кожного, з плавачими плавай, з подорожуючими подорожуй, а на дужих сили, лікарю душі, тіл. Благодатію, щедротам і чоловіколюбієм, єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословені си, з Пресвятим, добрим, животворним, Твоїм Духом нині і повсякчас, і навіки вічні. Будьмо уважні, святе, є святий. Зробіть людей, ані вона, що є завжди, ані дайте, що всі святі. Панута Святого Духа, амінь. Хоча з того тіла, Господи, і Бог, Спаса наше, Христа, все свободили, нехай він, нехай вічно потім. Очисти мене, помилуй мене, вищезла наше.
страхом Божим, і з вірою, і любов'ю приступи.
Спаси, Боже, людей Твоїх і благослови спадкоємство Твоє. Благословенний Бог наш, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Що божественних, святих, пречистих, безсмертних, небесних, животворних, страшних, христових тайн, достойно подякуємо Господеві. Господи, заступи, спаси, помилуй, корони нас, Боже, Твоєю благодатію. Господи, день бездосконалий, святий, мирний, безгрішний, випросивши самі себе, один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо. Бо Ти є освячення нашим, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. В мирі вийди. Господеві, помолімся. Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, освячуєш тих, що на Тебе надіються. Спаси людей Твоїх, благослови спадкоємство Твоє, повноту церкви Твоєї охорони, освяти тих, що люблять красу дому Твого. Ти їх прослав божественною силою Твоєю, і не залиши нас, що надіємось на Тебе. Мир світові Твоєму даруй церквам Твоїм єреям, Богомбережному народові нашому правлінню, всім людям Твоїм, бо всяке добре давання, всяке звершений дар з висоти є, що сходить від Тебе, Отця світла. Тобі славу, подяку і поклін засилаємо Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Господня на вас, Його благодатю, чоловіколюбієм, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Слава Тобі, Христе Боже, надій наша, слава Тобі.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, стрислан захвальник апостолів, або святий отця нашого Іван Золотоуст, отця нашого Миколая, мир Лікійського, чудотворця, святого апостола і брата Господнього Якова, якого ми сьогодні день згадуємо, всіх святих помилуй, спаси нас, бо він благий є чоловіколюбе. Хвилинку, слава Ісусу Христу. Малесеньке кілька оголошень. Напевне, перш за все, я би хотів зробити оголошення на рахунок того, що одна з у нашій церкві ми тепер маємо одна жінка з я називається Розмарі Варго. Вона взялася за таку маленьку річ, як замовити різні такі навчальні книжечки для нас, щоб ми навчилися про більше про нашу віру. На жаль, вони майже всі в англійській мові, що тут заказують. Але вона замовляє на різну тематику і про церкву, і про те, як цінність життя. Ось ми такі маленькі брошурки і ось ззаді церкви. Хто з вас би хотів взяти, просто поцікавитися, прочитати, будь ласка, ми замовляємо їх за дешеву ціну або для вас безплатно. Так що я знаю, що безплатно люди не хочуть читати. Я вам кажу таку історію, яка правдива історія. Коли ми зі семінарії поїхали із хором у Францію, один з нами поїхав, один священник, який написав книжку «Історію церкви». Ну і він перевів, скільки та книжка коштує в Україні, на французькі гроші, і виявилося, що вона коштує, може, там 2 тих франки, чи 2, чи 3. І він хотів продати книжку, позвати тих 2 франки. І люди не купляли тої книжки. Тоді один з людей прийшов, каже: «Отче, то ви, каже, ваша книжка нічого не коштує. Вона, певно, погана, що ви так дешево продаєте. Поставте по 20». І дійсно, за 20 люди купляли, а по 2 не купляли. Часами людська психологія дуже дивна є, і важко її зрозуміти. Ось, не від ціни книжки, коли вона її цінність, але що там написано, звичайно, є. Це є перше. Перша таке річ, яку я хотів вам згадати. Друге, пригадати вам за наші молитви за Україну. Щоб, я надіюся, що ви всі далі продовжуєте тримати Україну у своїх молитвах. Якщо ні, треба відновити. Ми, як ви зауважили, ми кожну літургію, кожен день згадуємо і молимося за те, щоб Бог нам поміг і щоб було в кінці мир. Третя річ, я хотів привітати сьогодні, ми маємо одну родину, пані Люба, пані Галина, Денис і Аня, так? І Аня, сьогодні вони, ця родина, приїхали з Тернопільщини, і ось вони перший раз в нашій церкві, ми вас вітаємо, дуже приємно, що ви до нас завітали, надіємося, що ви будете з нами весь час. І я бачу, чи ми ще маємо когось з України? Ще, напевно, ж когось маємо. Ми всіх, хто приїхав з України, нових, новоприбулих, вітаємо що до нашої церкви. Ну, а тих, що вже прибули скоріше, їх немає, то пригадайте їм, що ми їх далі вітаємо. Ось, нехай Бог всіх вас благословить, дасть вам свято, здорово і мирно прожити цей тиждень. І дасть Бог дочекати до неділі, щоб ми знову зустрілися, славили Бога, величали Його і разом зустрілися. Слава Ісусу Христу! Слава.